Фонд гарантування вкладів фізичних осіб в умовах воєнного стану, запровадженого в Україні, здійснює всі процедури, що передбачає закон України про систему гарантування щодо ліквідації банків. Нагадаю, що 25 лютого фондом було розпочато процедуру ліквідації МР-банку, це колишній Сбербанк Росії, та Проминвестбанк. Процедура ліквідації передбачає інвентаризацію активів та зобов'язань банку, складання реєстру акцептованих вимог кредиторів та затвердження ліквідаційної маси банку. 11 квітня фондом гарантування був затверджений реєстр акцептованих вимог кредиторів обох банків. Загальна сума кредиторських вимог до МР банку склала майже 20 мільярдів гривень. З них майже 5 мільярдів гривень – це вимоги фізичних осіб та юридичних осіб до банку, які розподіляються між четвертою чергою та сьомою чергами кредиторів. У Проминвестбанку загальна сума кредиторських вимог складає майже 5 мільярдів гривень, з них 4 мільярди – це вимоги фізичних осіб та юридичних осіб у четвертій та сьомій черзі. Ми включили всю суму ваших вимог до банку згідно бухгалтерського обліку самого банку. Якщо кредитори мають бажання впевнитися в сумі вимог, затверджених в реєстру, ви можете звернутися на гарячу лінію фонду. Якщо сума кредиторських вимог відрізняється від даних бухгалтерського обліку власне кредитора, ви звертаєтеся безпосередньо до фонду для з'ясування розбіжності, і ми будемо з'ясовувати це в індивідуальному порядку. Крім того, кредиторам бажано впевнитися в тому, що в банку наявні ваші актуальні платіжні реквізити. Щоб у той момент, коли банк почав задоволення вимог кредиторів, він знав, куди перерахувати вам кошти. Звертаю увагу, що задоволення вимог кредиторів обох банків здійснюватиметься у випадку накопичення достатніх коштів для задоволення кожної черги протягом процедури ліквідації у порядку та черговості, яка визначена Законом України про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.